Здравствуйте. Сьогодні 1 июля. Приїхали сусідові сіно згрібати. Скошено воно тоді, коли я собі косив. Не пам'ятаю якого числа. А чого не убрано, бо тут було ще не докошено. У мене шківок, короче, там облизало на косілки. Це я все пару днів назад тут докосив, воно вже висохло. Ну, щоб заразом його вже, типа, якби тюкувати. Короче, валки вже повросталися, якщо видно. Погано так грибеться, блін. Тут де свіженька, ось таки де скошено, тут чітко. А тут уже вросло. Ось землемір прийшов, міряє. Сьогодні у нас тільки інтернет появився після обід. Короче, можна сказати, одірваний був від світу. Толком не погоду не подивитися, нічого, бо київстаровський інтернет теж такий. Короче, ну ніхрена не подивився на ньому. Так що якось отак. Работаємо. Потрошку. Сьогодні комбайн запустив, якби провірив, чи стоя далі дороблять измельчитель, чи ні. Ну, короче, на холостих вроді б то чітко крутиться. Ну, як на весь газ, то трохи желізо, звісно, дребезжить. Ну, думаю, робитиме. А там взагалі в роботі якби покаже. Оце купили гребки беушні. Нові, дорого. А по суті, я ними якби для себе, грубо говоря, півдня. Ними погріб і все. І віддати за них 10 тисяч, щоб вони стояли до следующого года. І то неізвісно, що там буде далі з тими коровами і всім прочим, бо порозорюють ці левади, так сказати, чи толоки. Та й молоко вже по 6 гривень. Що це за ціна така, бляха-муха? В магазинах, головне, літом щось воно не дешевше є, а в нас дешевше є. На магазині, наоборот, тільки дорожче є. А в нас, як завжди, бля. Ще з цими, що, городи будуть оподатковувати, так взагалі буде весело. І пофігу, чи ти там сіно для корови сієш, чи пари держиш, пофігу. 1500 плати. І навіть те їх не волнує, чи в тебе градом там вибило, чи водою змило. Короче, все для людей, для кому-то. Борються з олігархами. Короче, поїхав. А, сусід мені тут підказав, що там за 40 кілометрів продаються гребки. Дзвоню, кажу, що там за гребки, вони там нормальні, ні? Каже, нормально, вони
ними тільки 2 роки погребли, все там чітко. Приїжджаю, гляну на них, кажу, вряд ли, щоб за 2 роки так можна було їх убити. Короче, хотів 7 тисяч за них. Кажу, торг присутній чи ні. Короче, щось не дуже він хотів. А потім каже, ну та скину тобі якусь там сотню, типа, на пластмаски, на втулки. Та давай, кажу, хоч 500, блін. Ну, короче, щось так, скрипя серцем, скинув. Так, що ж. У нас тепер інвентар додався. Буде тепер що покрутити. В цьому году сіно, якби таке, непогане. Ну, в тому смислі, що густеньке, хороше. Взагалі хотів, якби, на 5 колес. І воно тут дійсно, якби, одного колеса трохи не хвата. Ну, взагалі, звісно, в ідеалі, аби таке метрів 5, щоб захват був. О, взагалі було б бомба. Ну, маємо те, що маємо. Раніше тут колись ось дві сілосних ями, ось тут одна. І ось одна так по прямой. Коні тут були, коротше, бригада була. Раніше ж кіньми все оброблялося. І оце тут ось на цій толокі бригада була. Я то, правда, її не застав. І ось комора була, там вісова, площадка була. Віяли там зерно. А там далі в деревах тракторна бригада була. Оцю я застав, бо все моє дійство там пройшло. А он малого повів туди, кажу, що тут колись тракторна бригада була. А він дивиться на дерева, що там вже деревами все заросло. І каже, де тут, каже, в деревах, каже, була. Так, а що ж, як не пам'ятаю, як в 95-му чи 96-му вже, ні, мать брешу, в 98-му, мабуть, вже бригади не було. Скільки год вже пройшло. Так що, так якось. Короче, будемо працювати. Красиво, так хорошо, зараз в селі дерева порозпускали, травичка зелена, свіжий воздух. А в город приїдеш, а там каналізація воняє, блін, машини ті літають. Тільки виживають нас тут із села, бляха-муха. Свині вже нікому й нафіг не треба, блін. Молоко, блін, копійки стоє. Видавлюють нас звідсіля, щоб, бо, грубо говоря, корови вже не вигодно держати, свиней теж не вигодно. Ось ще нагороди на лоху ведуть. І все, і що. І виїжджай тоді з села, їдь куди хочеш. Ну, бачите, як вже валки повростали. Тут ще громаду, короче, типа об'єднили. Кажуть, в бюджеті грошей нема. Хочуть нашу школу закрити, щоб дітей возили в їхню школу. От тобі, блін, громади ці, об'єднення, бляха-муха, укрупнення. Короче, виживають людей із села. Потім прийде якийсь, хати вигорнуть, заїде кейс чи джондір і з одного краю села в другий. За день всю землю оброблять чи за 2 дні. І все. Так, ну все, бо щось трохи понесло Остапа, як кажуть.
Всем спасибо за внимание. До свидания.